Марія Пасічник, кандидат технічних наук, доцент кафедри біології та хімії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, президент громадської організації «Метод С», організаторка наукових пікніків у Миколаєві. Олена Кучер, доцент кафедри лабораторної діагностики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, організаторка наукових пікніків у Миколаєві. Займається популяризацією науки в рамках проєкту «Науковий пікнік у Миколаєві». Мріє створити науковий сквер з науково-мистецькими об'єктами, що дозволяють вивчати природничі науки і доводять дітям та молоді, що наука є цікавою та не нудною. Та, друзі, добре, ще немає навіть 9 години ранку, а в нас вже тут хімічно. Робота, тому, дівчата, ми освітаємо у студії, кажемо вам доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, ми тут зібралися і вже розповіли нашим глядачам, що сьогодні рученьки ми будемо хімічити. Так, треба. Перше правило, наскільки я розумію, відягти ось цей засіб, який буде захищати ваші руки. Само собою, рукавички. При роботі з реактивами, перше, це рукавички. Також треба відягти халати, якщо у вас дуже якийсь складний експеримент. А якщо ще складніший, то можна ще одягти окуляри. У вас є окуляри, вам а маску? Маску, якщо є вже пари, ну, то навіть треба працювати в витяжній шафі. Ну, у нас не будуть такі досліди, у нас будуть досліди досить прості, які можна виконати вдома. Тому будемо так, друзі, у нас тут немає такої, знаєте, такого рядочку, що вдома не виконувати. Якраз це ви можете виконати і вдома. Так, це є цілком безпечним, так? Так, це безпечні експерименти, які повністю можна виконати вдома. Я пропоную вам першим спробувати. Є такий дослід, да, називається «Фараонові змії». Це можна зробити досить просто, самостійно, купити в аптеці глюконат кальцію. Це ось ці таблеточки, так? Це звичайні таблеточки. Глюконату кальцію. Покласти їх на якусь поверхню, яка буде палати, і відповідно в нас будуть утворюватися такі якби фараонові змії. А для цього підходить газова комфорка? Ні, газова комфорка краще не робити. Це повинно бути те, що ми потім в випадку того можемо швидко затушити. Угу. А в будь-якому випадку цей дослід досить цікавий, тому що він показує безліч хімічних процесів, які відбуваються. По-перше, то, що глюконат кальцію це складається з органічної речовини, і це основний процес обвуглення. А окрім глюконату кальцію, що ще нам необхідно для цього експерименту? Нам необхідні сірники і якась поверхня, на якій ми будемо це підпалювати. Ось, і для того, щоб в нас воно краще відбуватися, так, спеціально. Я розумію, що це спеціальна чаша, вона не просто металева, чи металева? Ні, вона звичайно металева чаша, там просто товстий метал достатній, і вона якби використовується для спалювання якихось речовин саме на просторі, бо є спеціальні чаші, які спалюють в буфельних печах або там в якихось печах, які на високій температурі, то це така, що ми можемо от подивитися. Отже, також ми маємо ватний диск. Диск, спонжик, чи як це називається? Так, і його потрібно змочити, щоб... Ну, змочити бажано чимось спиртовим. От я вам принесла настойку календули. Колего, приступаємо до роботи. Так? О, що з цього є календула? Це воно, так? Да. Календула, а потрібно настойка. Змочити ось повністю тут у нас дві, так? Ні, в центрі ви можете змочити. Крапельку, так? Ну, не таку прямо крапельку. А, дивіться, я буду ляти, а ви мені скажіть, коли буде досить. Але пусть відкриває глюконат кальцію. Так. Ще? Достає таблетку. Оп. Так, підпалюємо. У нас, як завжди, два сірника, як в фільмі. Ну, нам хоча б вистачить? Ага, можливо. Так, тепер кладемо туди. Кладемо. І дивимося, з часом у нас починається обвуглення. Я не... Опа, бачите, таблетка вже пішла, починають утворюватися вже такі, якби вона буде йти вверх і буде утворюватися фараонові змії. Ви можете за краєк взяти, він не гарячий тут, і продемонструвати, якщо не видно, я просто не знаю тонкощів телебачення. Ну, як ви бачите, там вже утворюється таке якби обвуглення, і вона буде все більше. А наскільки вона великою може бути? Ну, вона може вирости до розміру таблетки самої, тобто вона буде так вверх. Ви бачите, вже тут щось починає виростати. В нас. Оцей експеримент називається фараонові змії. Фараонові змії, так, це можна дуже мені легко. Мені чомусь робити. Нагадує невеличкий такий малесенький вулканчик. Ну, вона потім виросте до розміру такої прямо змійки. Просто є спеціальні... О, ви бачите, вона росте, так. Просто є спеціальні речовини, які можна використовувати, і там будуть такі вже змії-змії справжні. Але вони небезпечні. А чи можна покласти, наприклад, більше ось цих... Так, звичайно, можна покласти, буде прямо таке. Можна зробити, ну, як роблять
роблять також досліди, роблять такий ніби маленький вулканчик з піску, кратер всередині, кладуть три таблетки і потім вони так... Ця змія намагається втікти, а якщо ми кинемо зараз ще одну пігулку, ми встигнемо, так? Встигнемо. Побачити ще одну реакцію? Встигнемо. Встигнемо. Колега, можеш тобі допомогти, мене все ж таки нігті. Окей, ми просто її кидаємо сюди, да, по центру, і чекаємо. Да, і чекаємо, як вона буде рости. Опа, от вже починає рости. Вона буде гулка. Так досить, ну, не швидко, тобто, буде. Поки у нас ось ця... А, здається, полум'я згасло, так? Полум'я так закінчилося. Ну, ну що, ось перший експеримент, ми вже побачили водієвість, і ми можемо приступати до наступного, правильно? Так, так. Так. Чи потрібно, до речі, давайте нагадаємо, що прибрати. Для цього потрібно. Для фараонових змій потрібен якийсь пристрій, на якому ви будете підпалювати цю змію. Мамина чашка піде. Так, і глюканат кальцію безпосередньо. І або потрібен... батькова попільничка. Ну, батькова попільничка, до речі, куріння, найкращий варіант. Куріння шкодить вашому здоров'ю. Найкращий варіант. Нагадуйте собі, друзі, кожного разу, коли ви будете йти курити. Так, що Олена далі буде? Олена покаже дослід, який називається світлофор. Я зараз приберу, щоб було видно глядачам. Це теж дослід, який показує різні процеси, які відбуваються з хімічними реагентами. Що зараз ми змішуємо розчин сахарози. Це звичайний сахар, розчинений в воді. А в яких пропорціях потрібно? Так, приблизно, немає значення, які великі. Да, може, ну, там так? Чайна ложка, так. Чайна і чайна. Змішуємо з... Мабуть, зараз трішки відольємо, щоб було не так, наче, багато буде. А води скільки має бути? Це пропорції не важливі, ну, тому що повинен бути, як кажуть, концентрований розчин. Ну, да, десь 50 мл на один стік, скажімо так. Що першому починаємо налити? Додаємо перманганат кальцію. Його, перманганат калію, да. Його можна, на жаль, купити не тільки, ну, в аптеці він не продається, але є, якщо ви знаєте, деякі бабусі. І одразу починаємо розмішувати. Да, у нас відворюється розчин рожевого кольору. Це ж є марганцовка, перманганат кальцію, калію. Ага, да, звичайно, марганцовка. А потім додаємо, от Олена додасть зараз, калій OH, це луг. І в нас колір зміниться. Яким він стане в нас? Давайте будемо споглядати разом. Сі-сі-сі. Він стане в нас жовтим. Щось таке персикове спочатку. Ага, ось він це стане жовтим, да, стане світофором. А з часом, якщо ми зробимо, ну, ми в даному випадку взяли з вами менші концентрації, можна було б це довести до зеленого, а потім через жовтий. Ну, у нас, мабуть, до концентрації не дійшло. Але тим паче, на три кольори ми отримали прозорий, рожевий і жовтий. Ну, дітям дуже подобається, до речі, на наукових пікніках, це теж реакція. Ну і головне, що це безпечно. Тут нічого не палає. Тут навіть можна для дітей, котрим ще там, ну, рочків три, так, правильно показувати, ну, і вже буде цікаво. І за допомогою хімічних реакцій вчити потрібно дотримуватись техніки безпеки. Так, друзі, пам'ятаємо. Угу. Що ж, будемо рухатись далі, чи так. У нас цей експеримент ще не завершений? Ні, цей експеримент не завершено. Я зараз хочу провести один з, ну, найцікавіший такий експеримент, для якого потрібна буде ще така ємність. Ну, якщо ви проводите такий експеримент вдома, то вам потрібна мила, звичайно, перекис водню, який також можна купити в аптеці, але треба купити в таблетках і його зробити 30%-овим. Тобто зробити три таблетки, там теж підійти в аптеку, вам пояснюють, як це правильно зробити. 30%? Так, 30%-відсотковий перекис водню. І в даному випадку ми беремо калій-йодид. Десь у нас тут. Десь вже калія. Калій-йодид. Але можна брати і купрум-сульфат, який можна купити в звичайних магазинах, де продаються щось там для квітів. Я ось тільки повністю не знаю, як це по-народному називається, але він продається. Експериментів може стати в пригоді не тільки аптеки, а ще й звичайні, ну, флористи. Так, так. Ну, там, до речі, часто можна купити щось таке, що нам потрібно. Що нам треба? Перше ми додаємо мило. Ага, це не спирає. Рідке мило. Рідке мило, просто звичайне, так, звичайне рідке мило. Декілька крапель. Да, ну, якби так, щоб у нас було. На око. На око, можна сказати. Чи маємо ми його перемішувати? Ні, ми не маємо його перемішувати. Ці досліди достатньо для того, щоб так, просто... А це у нас що? Це в нас оцей калій-йодид. Ага, калій-йодид додаємо у мило. У мило. І потім додаємо перекис водню.
У нас відбувається відповідно така... Який ми вже безпосередньо розмовляємо? Так, ну, у нас концентрований, який ми купили, звичайно ж, в спеціальному магазині хімічному. У нас починається, бачите, бурхлива реакція. Схоже на кока-колу. Якщо ви бачили, да, і вона ще екзотермічна, да, екзотермічна, тобто виділяється температура. Якщо в одної з серій анатомії ми не проводили такий самий досвід. Якийсь аромат, тому що... Ну, аромат може бути тільки мило. Якщо так, що воно... Друзі, обирайте мило, яке вам подобається на аромат. І це теж досвід. Ну, там багато. Якщо додати більше мила, а що зробити, щоб було більше піни? Ну, можна зробити більше піни. Я ж кажу, якщо зробити, якби у нас маленький стаканчик, а якщо взяти великий стаканчик, то це буде дуже так ефектно теж. І в деяких дослідах, якщо висока концентрація перекису водню і взагалі висока концентрація калій-йодиду і дуже свіжі, хороші розчини, то можна зробити такий прямо великий бам до стелі. Ну, це правда. Там просто справжнє шоу. Справжнє шоу, дійсно, з цього можна зробити. Але безпечно. Але безпечно. Ну, насправді так, дійсно, можна здогадатися, що воно буде ось так підійматися, тому що ми знаємо, що коли в дитинстві кожен з нас, мабуть, падав, особливо, коли вчився кататися на лісопеді, то були якісь там ранки, і одразу ми, ну, якщо все ж таки не зеленкою, а перекисом водню, і воно починало шипіти якраз так. Ну, так. Приблизно десь так. Приблизно але десь це так. Ще не всі сюрпризи, які ви підготували для наших глядачів, так? У нас є ще невеличкі, так? Так. Окрім того, що будуть хімічні експерименти, на наукових пікніках біологія буде представлена у вигляді ось таких макетів, які можна буде розібрати. І це що ми будемо око. Бачити? І ми зможемо побачити будову ока зсередини. До речі, завжди дуже сентиментальним, я так розумію, не дивитись. А чи правда, що роблять, якщо якісь операції у ока, то його можна повернути навколо своєї осі? Це тільки зараз? Тільки ось таким чином. А, ну таки можна, так? Тобто зверху вниз, хіба? Да, оце, ну, я це теж чула, я все хотіла. А ось, друзі, ось так краще не робити вдома. Зі своїми очами нічого не потрібно робити. Пальцями точно не треба тицькати щось там. І можна буде побачити, що всередині. Зокрема, це у нас око, також у нас буде представлене там серце, повний торс з внутрішніми органами людини. Там можна буде витягти печінку, селезінку, серце і все. Подивитися воно все в реальному масштабі, його помацати, пощупати і скласти назад. І головне, знаєте, дійсно дивно знаходиться, щоб не було такого, так, в мене тут щось колить, а що там в мене знаходиться, щось я не пам'ятаю. Бувало ж таке у кожного? Дівчата, нагадайте, будь ласка, тому що наукові пікніки, я впевнений, вже є така стійка аудиторія, так, поціновувачів. Вже Миколаїві проходять не вперше. Коли будуть найближчі наукові пікніки? В цьому році науковий пікнік буде 7 вересня. На 8-му причалі. Це вже четвертий науковий пікнік. Ми вирішили цього разу трохи змінити локацію. І наше дійство буде відбуватися на 8-му причалі. Так що ми запрошуємо у котрій з 12-ї години до 15-ї години. Ну, там можна буде подивитися по тому, чи дуже будуть втомлені наші демонстратори, тому що воно дійсно втомлює. Ну, якби так, дуже друзі, велике, і там вам не скажуть, що ось це чіпати не можна, це чіпати це потрібно. Потрібно і потрібно буде, знаєте, такими чомучками і дізнаватись все, ну, ось, якщо отже, вам це цікаво. 7 вересня, 12:00, 8-й причал, друзі. Це була лише частина з того, що ви зможете там побачити. Певнен, там буде ще набагато і набагато більш цікавіше. Дівчата, дякуємо вам за візит. Сподіваємося, що це принаймні для вас було видовищно, так? Ну, для нас точно. Нас так точно, так. І не забувайте про правила безпеки.